А ми з вами розбираємо наступний випуск проекту Холостячка. А ви на каналі Оксана Гетьман Телеклуб. І одразу спойлер! У Злата є така особливість. Якщо вона сумнівається в якомусь чоловікові, вона запрошує його на побачення. У минулому випуску вона сумнівалась між Андрієм Задворним і Романом Стоматологом, сходила з Романом на побачення і вигнала його. А в наступному випуску вона йде на побачення з Андрієм Задворним. Я думаю, там обов'язково щось піде не так, і він вилетить. Він і так уже далеко прийшов. Чи ви вважаєте інакше? Хто, на вашу думку, найбільше підходить златі? Напишіть у коментарях. В анонсі красномовно показали, що Андрій Аквамен заявив, що він буде жити в кімнаті зі Златою. Ну ми ж всі знаємо, що це жарт, цього не буде. Але один із Андріїв все таки злату викраде на побачення, і я думаю, це буде задворний. Хоча показали, що знову вкрадення нареченої. Якби два анонси підряд, один і той же сюжет злату викрадають. А то й три і на Кіпр її возили, викрадали. Хоча з акваменом в неї все таки буде побачення, у них буде грязові ванни, якщо це можна так назвати. Коротше, грязотерапія. Вони ж на морі з Акваменом все буде доволі романтично. Також буде благодійний аукціон за побачення зі златою. Він буде імпровізований, тому злату досить образить, тому що за неї ніби торгуватимуться як за товар. Ціна дійде до 60 тисяч. Хто з холостяків на вашу думку більше підходить златі? А якщо ви хочете детальніше розібрати кадри з анонсу, всіх запрошую до мого інстаграму Оксана Дегетьман. Посилання в описі під відео і підписуйтесь на канал.